Доброго дня, шановні глядачі. Позавчора тільки отримали контейнер нових японських тракторів. Сьогодні вже черговий уїжджає в Черкаську область. Людина вибрала собі трактор в ідеальному стані. Нічого не робилось, так сказати, свіжий тільки з контейнера. Нас клієнти цінують, тому що ми не красимо, бачите, ні диски не красимо, ні трактор не красимо. Тобто людина бачить реальний стан трактора, що він собою представляє. Тобто ми в Японії замовляємо ізначально трактори в хорошому стані. І фреза хороша. Тобто якщо ви хочете купити не перекрашений, не перероблений, не відремонтований трактор, звертайтесь до нас, компанія «Мініагро Вінниця», Тирвівське 62А. Ми допоможемо підібрати хороший тракторець. Якщо ми в тракторі щось міняємо, сальнички, ще щось, ми клієнту про це кажемо. Тобто клієнт знає всю роботу, яка в Україні по трактору проводилась. Чекаємо на вас, будемо раді допомогти, підказати. Компанія «Мініагро».